Україна віднедавна перейшла на підвищені стандарти якості нафтопродуктів, тож тепер у нас діє тільки два стандарти якості, яким мають відповідати продукти українських нафтопереробників. Та вже минулого тижня міністр енергетики Едуард Ставицький повідомив щодо готовності уряду продовжити терміни дії старих низькоякісних норм. Відновлення застарілих стандартів буде гарною новиною не лише для єдиного державного виробника нафтопродуктів – Шебелинського НПЗ, а і для тіньових трейдерів. Докладніше про наслідки у тижневику коментарі. Через військовий переворот Єгипет опинився на межі громадянської війни, а також цей конфлікт поставив під сумніви всі досягнення арабської весни. За оцінками ООН, постійні конфлікти вже відкинули економіку Єгипту на 5 років назад і всього через декілька місяців можуть привести до масштабного голодування у країнах, що знаходяться за північною межею Сахари. Першою реакцією світу на конфлікт в Єгипті стало підвищення цін на нафту. А якщо Каїр вирішить закрити Суецький канал, то нафта різко подорожчає. Докладніше про це на сторінках всеукраїнського фінансово-аналітичного тижневика «Інвестгазета». Ринок банківського обслуговування заможних клієнтів переживає трансформацію. Змінюються переваги, умови довіри та фактори, що впливають на вибір фінансової установи. Утримати споживача з високим рівнем вимог можна тільки за рахунок переоцінки даних критеріїв та створення нових моделей приватного банкінгу. На що треба звернути увагу, створюючи бізнес з обслуговування заможних клієнтів, читайте у спеціальному додатку ділової газети «Капітал». Для оцінки фінансових ринків дуже важливо використовувати таку статистичну характеристику, як стандартне відхилення. Це показник розсіювання випадкових величин відносно їхнього середнього значення. Про можливості його використання для оцінки ситуації на фінансових ринках та нові ідеї застосування стандартного відхилення для оцінки ринкових тенденцій детально розповідає фінансово-аналітичний журнал FX Factor. США готується стати світовим експортером газу, щоб позбутися енергетичної залежності та укріпити власне геополітичне лідерство. Для ослаблення позицій експортерів енергоносіїв та створення надлишкової пропозиції на ринку газу, Білий Дім вже почав видавати дозволи на експорт зрідженого природного газу, що стане можливим з 2015 року. Специфіка газового ринку змушує США розблокувати експорт, який на даний момент дозволений тільки у країнах, з якими підписано угоду про вільну торгівлю. Докладніше про це на сторінках всеукраїнського фінансово-аналітичного тижневика «Інвестгазета».